Він був людяним і відповідальним, не любив несправедливість і усіляко її протистояв. Така людина просто не могла стояти осторонь лиха, яке принесли на нашу землю окупанти. В особі Льва Преснякова Україна отримала надійного захисника. Він був одним із найхоробріших з нас, він був палким патріотом, він дуже сильно переживав, дуже обурювався із-за того, що до нашої країни вторглися ці собаки і воював так, як не кожен зуміє. Один час він був на евакуації, на машині їздив і їздив туди, куди інші не сунулись. Він був дуже відповідальною людиною. У нього було якесь надлюдське співчуття до побратимів, і він їхнє життя ставив вище за своє. За спеціальністю механік-водій. На практиці – воїн, який умів майже все. Так згадують про Льва бойові побратими. Він був не тільки водієм, він був старший на позиції, командиром СП. У нього були в підпорядкуванні люди, і він дуже вміло ними керував, а також виконував бойові завдання. Були моменти, коли треба було на ворожій позиції вискочити і зробити справу, і він це робив. Товариші по зброї знають його як справжнього профі та надійного друга. Сотні тисяч незнайомих людей, як дотепного правдоруба з цього відомого у мережі відео. Які питання від цивільних бісять більш всього? Ну що там? Во-первых, де там? Во-вторых, що для тебе що? Лев Пресняков дуже цінував свою родину, батьків, дружину і двох дітей. Тримав зв'язок, а при першій же нагоді їхав додому. Там на нього завжди чекали. Останній раз він приїжджав буквально на днях. Він був вдома після реабілітації, я так поняла, тому що видно було по чоловіку, что он после ранения, он тут и детям все, и как сосед хороший, и вообще о человеке вообще сказать плохого ничего не могу. Дуже хороший, дуже добрий такий. Він і дітей дуже любив, він водився з дітками своїми, і він не считав, що те дитя, всі для нього були прекрасні дітки, рідні всі. Життя бійця обірвалося 30 червня на Донеччині. Лев Пресняков зовсім трохи не дожив до свого 25-річчя. Несправедливо і гірко, кажуть близькі героя. Та кожен із них певен – подвиг Льва заради своєї сім'ї і рідної України назавжди залишиться в пам'яті і в серцях. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.